У Мукачеві припинили будівництво ЦНАПу, який зводять, нагадаємо, за більше ніж 30 мільйонів гривень. Відповідне рішення ухвалив господарський суд Закарпатської області. Об'єкт мали відкрити ще кілька років тому, проте терміни постійно продовжували. На останній сесії міської ради цієї каденції міський голова Андрій Балога стверджував, що ЦНАП буде готовий до 25 жовтня. Ми приходили, ставили питання, чому ті чи інші роботи не робляться. Як виявилося, цей підрядник, який будував ЦНАП, він будував одночасно 5-6 об'єктів по всій Україні. Там всюди методом затикання дирок він це робив, тому що в нього катастрофічно не вистачало грошей, по-перше. По-друге, він навіть уже ті постачальники, які йому давали в кредит будматеріали, вже не хотіли з ним працювати, тому що були судові рішення. Тобто рахунок був заблокований. Він просто не міг навіть купити матеріали для того, щоб продовжувати нашу роботу. Підрядник обіцяв, що до кінця ще минулого року 100% роботи виконають. Однак ці обіцянки були сумнівними ще тоді. Ми зв'язалися із ним, проте через стан здоров'я він відмовився коментувати. Коли вівся контроль за будівництвом, то підрядник сам подав графік робіт, де потижнево розписав, що і за чим буде проводитись на об'єкті. Навіть на минулій сесії міський голова оптимістично сказав, що дуже сподіваємося, що він буде завершений. До кінця нашої каденції. Ну, ви бачите самі по ситуації. Я поки що на сьогодні я сумніваюся, бо лишилося менше місяця. Сподіватися на те, що за кілька днів до місцевих виборів червона стрічка на ЦНАПі буде все ж таки перерізана, не варто. Стоїть питання, чи потрібно нам було цей ЦНАП? В ті часи, коли нема постійної води в мікрорайонах, не забезпечені всі вулиці, асфальтним покриттям, ми починаємо будувати великі такі стройки, будівництва, як ЦНАП, вкладаємо кошти, проходять роки. Це, як кажуть, стройка века. Нагадаємо, будівництвом ЦНАПу займалася фірма із Замашу області, яка мала не надто успішні проекти в Мукачеві. Виграла тендер одна й та ж сама фірма. Вони, оказується, заключили договір в 2016-му. І з ДЮСШ в 2020-му з однією тої ж своєї фірмою, яка не справляється з роботою, яка, з їх слів, недобросовісно відноситься до своїх обов'язків, до своїх робіт. Як це можна було два рази стати на одній тій самій граблі? Більше про припинення робіт та взагалі про будівництво ми обов'язково розкажемо в підсумковій програмі «7 днів».